Привіт, сонечка! Ви, напевно, чули такий вислів, як сільськогосподарські рослини. Що ж він означає? Це певна група рослин, які люди використовують для своїх потреб. Відповідно, ці сільськогосподарські рослини можна поділити на окремі групи. Існують такі групи, як зернові, зернобобові, овочеві, плодово-ягідні, лікарські, декоративні, олійні, ефіроолійні та деякі інші групи рослин. Давайте розглянемо детальніше кожну з цих груп. Отже, зернові культури – це ті рослини, які утворюють плід зернівку. Пригадайте, які ж це рослини? Звичайно, що в першу чергу це пшениця, ячмінь, овес, рис чи кукурудза, адже у них плід зернівка. І, відповідно, люди використовують ці культури, звичайно, що в їжу. Наприклад, з пшениці мелять муку, а потім цю муку використовують для випікання різних хлібобулочних виробів. Зернобобові культури – це ті рослини, які утворюють плід біб. Наприклад, горох, квасоля, соя чи люпин. Відповідно, у цих рослинах є дуже багато білків, речовин, які потрібні для нормальної життєдіяльності організму. Плодово-ягідні культури – це така збірна група, в яких можна окремо виділити плодові культури та ягідні. До плодових культур належать ті рослини, з яких людина використовує саме плоди. Звичайно ж, це є яблуня, груша, вишня, черешня чи слива або, наприклад, персики. До ягідних культур належать смородина, малина чи суниці. І, звичайно, що людина теж використовує їх у їжу. Овочеві культури – це картопля, перець, помідори, петрушка, селера, редис, буряк, морква чи капуста. Тобто ті овочі, які ви звикли споживати в їжу. Олійні культури – ті рослини, з яких добувають олію. Відповідно, в нас в Україні поширеною олійною культурою є соняшник. А також, ви знаєте, існує, наприклад, оливкова олія. Відповідно, оливки теж є олійною культурою. Ефіроолійні культури – це рослини, з яких видобувають ефірні олії. Сюди належить троянда, м'ята чи шавлія. Лікарські рослини говорять самі за себе, адже використовуються у медицині. Сюди належить ромашка лікарська, валеріана лікарська. Також може належати та ж сама м'ята чи шавлія. Відповідно, використовується для лікування певних захворювань. Але варто зазначити, що зазвичай це не тільки цією однією рослиною лікують певне захворювання. Екстракти з цих рослин можуть бути використані у певних лікарських препаратах. Тобто не 100%, наприклад, складається препарат із м'яти, а як певна частинка, певний відсоток лікарської сировини рослиною буде у певному препараті. Декоративні рослини, такі як троянда, гортензія, рододендрон, форзиція чи тюльпани, призначені для того, щоб радувати око. Тобто людина, споглядаючи такі рослини, отримує естетичне задоволення. Сюди належать і ті рослини, які ростуть біля будівель, на вулиці, і сюди належать ті рослини, які людина висаджує у горщики у середині будинку. І придильні культури – це ті рослини, які людина використовує для того, щоб зробити певну тканину. Сюди належать коноплі чи льон. Ви чули, що є ляні тканини. Домашнім завданням вашим є опрацювати параграф 46, а також подумати і написати, які сільськогосподарські рослини зараз є у вас вдома, і віднести їх до певної категорії. Наприклад, я знаю, що в мене вдома лежить картопля, морква і буряк. Це є овочеві культури. Отже, я би записала картопля, морква, буряк і об'єднала їх у групу овочеві культури. Окрім того, я знаю, що в мене є
у горщиках кактуси. Відповідно до декоративної групи рослин я би написала свій приклад кактуси. Отже, я думаю, що домашнє завдання вам зрозуміле. Дякую за увагу. Па-па!